На базі Надвірнянської станції юних техніків відбувся районний конкурс із технічного моделювання. Як діти опанували перший рівень цього виду занять і що це їм дасть в майбутньому, дивіться у нашому наступному сюжеті. У районному конкурсі з технічного моделювання взяло участь 38 учнів середніх шкіл Надвірнянщини та вихованців станції юних техніків. Перед школярами поставлений ряд практичних і теоретичних завдань, з якими ті мали справитися за чітко визначений термін. Дівчатка повинні були доказати, як вміють правно кроїти, шити і вишивати. Вони готували чохол для мобільного телефона, а хлопці вирізали з дерева і розфарбовували символ 2012 року – дракона. Ці змагання дають можливість дітям розвинути свої творчі здібності. Цей процес досить є важливим на сьогоднішньому етапі, тому що вважають, що діти не мають де займатися, але це насправді не так. Змагання з технічного моделювання учнів початкових класів про це засвідчили і сьогодні дійсно діти можуть реалізувати себе у тих творчих роботах, які вони виконують. Питання організації гурткової роботи дітей займають важливе місце у педагогічній діяльності та розвитку учнів. Головна особливість позашкільного педагогічного процесу, зокрема і роботи гуртка технічного моделювання, полягає в тому, що він будується на взаємній співтворчості педагогів і дітей, на зацікавленості у спільному успіхові і результаті діяльності. Дітки отримують початкові навчання, початкові знання із технічного конструювання. Вони формують свої навики роботи з найпростішими інструментами, тобто ознайомлюються, як працювати, якщо це дівчатка, з нитками, з ножницями, з голками. Хлопчики також навчаються випилювати по дереву гопсиком. Тобто вони формують свої навики роботи з такими інструментами, які в подальшому може їх звести доля. Також для дітей важливий цей гурток тим, що діти розвивають свою творчу уяву. Треті місця у районному конкурсі технічного моделювання посіли Хоп та Роман, Ковальчишин Андрій і Мельник Ольга. Другі місця здобули Чіх Богдан, Кіяшко Вадим і Заліска Іванна. Беззаперечна перемога – перше місце в учня Надвірнянської школи номер 3 Олександра Гаврилюка, учня Перещанської школи Євгена Лавришина та учениці Пнівської школи Іванюк Софії. Саме ці троє переможців представлятимуть Надвірнянщину на обласному конкурсі із технічного моделювання.